Спочатку відбулось знайомство, адже виступ Олександра Абраменка бачило багато городян. А от в реальному житті поставити запитання олімпійському чемпіону, взяти у нього автограф, на думку юних спортсменів, набагато цікавіше. Тож діти цікавились підготовкою фристайліста до Олімпіади, наскільки це було важко для чемпіона після травми, а також дізнались, як Олександр Абраменко взагалі потрапив у спорт. У мене в школі завжди була погана поведінка. Мені важко було всидіти на місці. І якраз через це на перерві, коли мій тренер приходив відібрати дітей у секцію, ось він мене і помітив за мою поведінку. Тому що на місці я всидіти не міг. Учителі та учні вирішили не сидіти тривалий час у класах, коли в гостях спортсмен і тренер. Тож перейшли до шкільного спортзалу, де відбулась розминка. Олександр Абраменко показав кілька вправ на розігрів м'язів. Сьогодні дуже було круто. Нам дуже подобалось задавати питання. Нам дуже сподобалось ставити запитання переможцю Олімпійських ігор. Він нам дав гарну розминку і купу цікавих пізнавальних відповідей. Мені дуже цікаво було послухати його думку про його спорт, як він відмінно займався і його нагороди. У нього дуже такий хороший, сильний спорт. Потім олімпійський чемпіон запропонував провести міні-змагання. Правила продемонстрував разом з тренером. Я його толкаю, його метод. Наша задача – не збитися. Тобто я його питаюся. Трохи тренувань і розпочались двобої. Ні. Так, Тіма проіграв. Шаг до мальчик діла. Я розумію, що для ребят це дуже цікаво. Я розумію, що для дітей це дуже цікаво, тим більше багато діток займаються спортом, і вони раді побачити у себе в школі олімпійського чемпіона. А от тренер Максим Нескромний подивився на цю зустріч з учнями 22-ї школи професійним оком. Відзначив підготовку юних спортсменів. Ми зараз подивились, прийшли дуже багато дітей з медалями. Ми помітили те, що дуже багато дітей в цій школі займаються спортом і люблять спорт. І нагороди в них є. І ми провели, можна сказати, розминку сьогодні тренувальну. І звернув увагу, що, в принципі, є дуже гарні, здатні діти. Є дуже хороші і способні діти. На завершення – фото на згадку. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.